Гангстерські розбірки у передмісті Києва. Влітку нелегальні перевізники Вишгорода на всю Україну показали, як усувати конкурентів. Десь приблизно в 5:20 ранку люди, механік відкрив ворота, щоб автобуси виїжджали, водії проходили медичний огляд. І група людей, приблизно 7-8 осіб, забігли сюди і почали різати колеса. Але це розслідування отримало продовження, оскільки з'ясувалося, що напад на АТП – це лише верхівка айсбергу. А свавілля незаконних маршрутників – це далеко не перша проблема невеличкого містечка. Небезпека державного значення у звичайному парку Вишгорода. Як бореться із потенційною екологічною катастрофою місцева влада? Дивіться просто зараз у розслідуванні «Стоп корупції». Епізод із бандитським нападом на автопарк єдиного в місті офіційного перевізника 2 місяці тому викликав серйозне занепокоєння у Вишгороді. Питання винесли на громадські слухання, і мер заявив, що в курсі ситуації. Те, що там їздить такий маршрут, нам відомо. Вирішує такі питання взагалі перевезень транспортна інспекція. Тепер ми вирішили пересвідчитись, чи справді влада змогла упоратись із автонелегалами. Дивіться уважно, це звичайна зупинка. Ось до неї під'їжджає маршрутка. Зверніть увагу, жодних опізнавальних знаків. Вони поїхали на Петрів, на Почаїв. Так, але там номеру маршруту немає. А вони, між прочим, без номера їздять. Особливо на конечній, так. Маєш час стоять, поки ми сядеш у пільгову маршрутку. Або ось іще приклад. Вишгородом їздить маршрутка, в якої замість номеру – емблема Нацгвардії. Ми за нею прослідкували. Начальна зупинка неподалік бази Національної гвардії. А далі вона кружляє містом, розвозить пасажирів кому куди. По городу 3 гривни заплатили. А взагалі, якщо на Київ? Якщо на Героїв Дніпра, по-моєму, 11 гривень. А якщо на Петровку – 13. А далі якісь там фільми, там якісь дерево? Ні, нічого ні. А для дітей? Нічого ні. Ситуація не змінилася з нелегальними маршрутками. Постійно активісти з офіційним перевізником намагаються це блокувати, все це. Ну, це дорога в нікуди. Поки є попит, буде пропозиція, і нічого вони з цим не зроблять. Єдине, чим можна боротися з нелегальними перевізниками, це ціною і якістю надання послуг. Тобто фактично боротьбу з незаконними маршрутками мер пропонує перекласти на плечі самих офіційних перевізників. Хоча у пана Момота є ще одна ідея. На його переконання, побороти нелегалів можна, створивши комунальне транспортне підприємство. Вирішили купити на перше, щоб прийняти участь в тендері, 6 сучасних великих автобусів. 5 на 100 місць, 1 великий на 200 місць, гармошка так звана в народі. А це означає, що у мера та його команди з'явиться власний перевізник. Біля Києва 2/3 – це мінімально працюючих працює в Києві. І це дуже важливий аспект життєдіяльності міста. І я буду це контролювати особисто. А тепер покажемо те, що сказав пан Момот на графіці. Населення Вишгорода лише офіційно близько 30 тисяч. За підрахунками мера, 20 тисяч з них працює у Києві. Навіть якщо всі 6 автобусів поїдуть одночасно, вони зможуть забрати лише 700 пасажирів. Отже, це не вирішить проблеми. Адже як мінімум у години пік вранці і ввечері залишиться вдосталь людей для нелегальних перевізників. Майже десятки звернень щотижня отримує команда «Стопкору» від вишгородців. За ситуацією у місті ми стежимо близько півроку. Кілька місяців тут працювали громадські приймальні стоп-корупції. Спектр проблеми, з якими не завжди може впоратись місцева влада, різноманітний. Від незначних порушень до глобальних проблем міста. Наприклад, незаконних забудов чи масштабного засмічення. На території Вишгорода їх ми нарахували 7 чи 8 таких масових стихійних смітників, куди викидають будівельне сміття. Зрозуміло, Вишгород розростається, в Вишгороді з'являються нові будови. Знову ж таки, частина з них незаконна. Одна з озвучених проблем, на яку мерія не поспішає реагувати, загрожує масштабною екологічною катастрофою. Справа ось у цьому смітнику, заваленому ртутними лампами. Приблизно кількість ламп, які зараз під землею, це 600 штук, плюс-мінус, і 50 тонн є наверху. Більше точну кількість порахувати важко.
Кожна така лампа містить до 500 міліграмів ртуті. Ми порахували приблизно. Посеред Вишгорода майже пів кілограми смертельно небезпечної для людини речовини. До житлових будинків звідси якихось кілька сотень метрів. Вражає центральну нервову систему і взагалі може спричинити смерть і або важку інвалідність людини. Тобто в будь-якому разі, якщо люди мешкають поряд або проходять поряд, відповідно, якщо там знаходиться така кількість ламп, якщо вони там поступово розбиваються, все це потрапляє відповідно в повітря. Ось люди це вдихають. Але головна загроза ось у цих розломах. Ось це те саме сміттєзвалище. Ми обійшли сюди через ліс, оскільки там спускатися дуже небезпечно. Воно все постійно обсипається. І обсипається воно не просто у цей красивий зелений яр. Там є дещо більше. Ми зараз вам покажемо, що. Навряд чи тут ходив хтось до нас. Дорога вкрай небезпечна. Ми вже демонстрували вам лампи денного освітлення з небезпечною ртуттю всередині. Вони звалені там, на горі, але постійно обсипаються ось у цей яр. В яру тече річка. І вода з цієї річки потрапляє до кранів ледь не половини жителів нашої країни. А все тому, що ця ріка впадає у Дніпро. Таким чином, одне сміттєзвалище у Вишгороді є загрозою для всієї країни. Що робиться на сміттєзвалищах, це не належить до компетенції СНС. Це відповідальність, відповідно до закону України про відходи, це відповідальність місцевих державних адміністрацій. Мер запевнив, про токсичний смітник влада знає. Те, що можна буде витащити вручну, бо по-іншому ніяк, будемо витаскувати, а те, що є, то будемо думати, як, ну, не знаю. Ходили, обстежували і з річки навіть брали проби води, дивилися. Поки що, слава Богу, в річку не попадає, там ніякі хімікати або щось. Постійно туди під'їжджає машина, ми даємо пакети, даємо кілька співробітників своїх. І хлопці, які допомагають, просто активісти з міста, лізуть в той яр, потрохи-потрохи вичищають його. Але як ми змогли побачити на власні очі, не схоже, щоб хтось розчищав це завалля. І наскільки безпечно розтягувати ліквідацію токсичних відходів аж на 4 місяці? Чому місцева влада не квапиться вирішувати проблеми звичайних містян? Питання, скоріше, риторично. Тим більше, що ім'я самого очільника Вишгорода наразі фігурує у кримінальній справі, яку порушили проти нього у 2015 році. Нагадаємо, йшлося про утримання найбільшого в історії України хабара. Як повідомив тоді генпрокурор Юрій Луценко, пан Момо зі спільниками вимагав 300 тисяч євро, з яких отримав 200 від будівельної компанії за продовження терміну оренди земельної ділянки. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Проте станом на кінець серпня 2018 року справа так і не набула якогось логічного завершення. Наразі її розглядає Шевченківський райсуд Києва. Наступне засідання призначене на 27 вересня. Та чи зрушить справа з місця? Я не знаю, як буде прокуратура, хай доводять, вони цей матеріал робили, хай доводять в суді. Ми суду не стали повертати там на дослідування, мені вже хочеться, щоб ця справа, бо крапку можна буде поставити тільки в суді. А втім, що ж відбувається насправді? Чи дійсно затягують справу? Такі справи, вони, по-перше, досить складні. Тим паче, варто звернути увагу, що справа слухається трійкою суддів. Троє професійних суддів. Центральний суд, один із центральних районних судів міста Києва. Щоб у всіх трьох суддів, щоб вони були не в відпустці, не завантажені, щоб вони були не мали інших справ, щоб були вільні захисники, а там не один же ж обвинувачений і не один захисник. Чи завершиться нарешті безлад у місті Вишгород та чим закінчиться розгляд справи Олексія Момота? Ступ корупції надалі буде стежити за розвитком ситуації у цьому київському передмісті, а також допомагати його звичайним мешканцям захищати свої права.